Сьогодні зібралися ми по таких діях, які були неправомірно зроблені з сторони працівниками міліції. Було відпрацювання в селі Берестяк по стоп-контрабанді. Акцію хотіли просто перервати. Незрозумілі особи, які перезвонили в райвідділ. Райвідділ приїхав без документів представлення будь-яких на обшук з автоматами, з бронежилетами. Почали перевертати все в будівлі. Були причетні люди до цього. Пех Юрій Миколайович, Смолярчук Олександр і Куцур Артем, які є дільничим інспектором в селі. Хто хоче з громадськості любовне, давайте йдемо в актовий зал. І прикрили! Я як начальник управління зараз сядемо, конструктивно розберемося. Не треба нам зараз робити якийсь конфлікт, загострити ситуацію. Якщо вигляд, я контакт на Віталія Висопова. Зараз, щоб не почалася будь-яка накал ситуації, це абсолютно все треба робити по закону. І те, що люди приїхали, вони теж ніякого закону не порушують. Нагнітання ситуації для картинки, якої нам зараз не треба. Нам треба зараз вирішувати більш нагальні проблеми, чим переділ якихось сфер. Бо тому що свято пусто місто не буває. Ви прекрасно знаєте, це Любомель. І що це таке? Ви всі розумієте, чому тут зібралося людей. Це не просто так зібралося. В даний час силами підрозділів управління внутрішніх справ ми будемо проводити службову перевірку по фактах, які виклані. Якщо підтвердиться, значить люди будуть притягнуті до відповідальності. Або до дисциплінарної, або до кримінальної. Всі хлопці знають, да, всі хлопці прекрасно знають, бояться сказати. Хлопці, вас дискредитують, ще раз вам об'ясняю, їм треба допомагати, так як ми допомагаємо. Армії, допомагати нашим. Все. Тут роботи теж вистачає. Я вам скажу, дуже багато. Серега, я вам скажу, у вас повинна робота. До начальника митниці, до першого хабарника. От до нього всі питання. Чого ви до нього не йдете? Ви своїми вчинками перекриваєте заробляти людям на хліб простим смертним. Яка людина везе і то? Зараз я кожну бачиш, що депортація йде. Так ви перекриваєте, Серега. Кому перекривали? Ви домовитися скрізь. З людьми домовляйтеся.